ну, ви зрозумієте, напевно, в чому гумор, адже певний серіал під назвою «Колаборанти вибухають» продовжується. Ще одну серію відзняли у тимчасово окупованому Мелітополі. Про це повідомив мер міста Іван Федоровий. По заслузі отримав ще один зрадник. Це один з очільників виборчого штату «Єдиної Росії», керівник пропагандистського відділу роботи зі ЗМІ Олег Шостак. І це, до слова, близький поплічник Євгена Балицького, той, який зараз знаходиться на посаді гауляйтера окупованої частини Запоріжжя. І протягом тривалого часу цей Шостак був маріонеткою його приватного місцевого каналу «НТВ+.» І на цій телепомийці систематично транслювали мапу України без Криму, сюжети про начебто палку любов мелітопольців до Росії. Тепер колаборант Шостак, як висловився Федоров, цитую, точно не зможе сидіти на стільці рівно, бо частину тіла, яка призначена для сидіння, підірвано буквально.